Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 16 травня орієнтовно склали. Особового складу близько 27 тисяч 700 осіб ліквідовано. Танків – 1228 одиниць. Бойових броньованих машин – 2974. Артилерійських систем – 577. РСЗВ – 195. Засоби ППО – 89 одиниць. Літаків – 200. Гелікоптерів – 165. Автомобільної техніки та автоцистерн 2101 одиниця. Кораблі катери 13. БПЛА оперативно-тактичного рівня 427, крилаті ракети 97. спеціальна техніка 42. Найбільші втрати противника минулої доби спостерігалися на Бахмутському та Запорізькому напрямках. Дані уточнюються разом переможемо. Наша сила вправді.